Ефект від об'єднання громад на Буковині вже можна відчути, кажуть експерти. Адже з державного бюджету на інфраструктуру цих об'єднань виділили 45 мільйонів гривень. На 85% проекти подані, на 85% від цієї суми, тобто це десь приблизно на 37 мільйонів. Це 48 проєктів, які вже Мінрегіон погодив і які вже почали реалізовуватися в об'єднаних громадах. Зважаючи на позитивний результат, активне об'єднання розпочали і решта населених пунктів області. Так, до кінця цього року очікується створення ще 8 нових громад. Майже всі з цих громад, що об'єднуються, їхня чисельність перевищує 10 тисяч. Ми так очікуємо. Тільки в Тереблечі, в Романківцях, які тільки на початковій стадії, у них може бути менше, ніж 10 тисяч населення. Так, щоб вони об'єдналися, вони би отримали десь близько 45-50 мільйонів гривень субвенції на інфраструктури в цьому році. Активне об'єднання громад наразі відбувається довкола Вижниці. Ця громада може стати однією з найбільших на рівні із Сторожинецькою. Потреба в об'єднанні у Вижниці чисто практична. Якщо взяти село Чорноузи, яке біля Вижниці, то проходить вулиця, яка розділяє село. Одна сторона жителів вулиці голосують і працюють, живуть у Вижниці, друга сторона у Чорногузах. Так що тут практично. Чи так само Багна, коли частину земель передали за межами міста до Вижниці, то люди, які приписані в селі Багна, жили практично вже на території Вижниці. Проте успішність другої хвилі децентралізації в області залежить від логічного завершення першої. А це довгоочікувані зміни до Конституції. Саме головне, чого чекають всі, це внесення змін до Конституції з питань децентралізації. Тоді буде набагато все легше йти, тому що однозначно тоді той пакет документів, а це десь 20-25 законопроєктів, які знаходяться в Верховній Раді, вони також будуть на розгляді і відповідно будуть прийняті. От, і тоді ми можемо говорити про те, що громади не тільки будуть об'єднуватися і отримувати ресурси, а крім того, вони отримують те, що їм належить за Конституцією. Іван Бочулинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.